кажуть, все почалося в Чеширі. Ой. Люба дівчинко, я ніякий не ой. Я... Як? А матуся від кашлю дає мені бальзам Белз. А де вона бере цей Белз? У великій синій шафі. Ну то візьми його. Ну і ну. Бальзам від кашлю Белз. Англійський. 1847 року. Ваш дід. Англійський бальзам від кашлю Белз. Весна для мене, коли прилітають птахи, коли закохані цілуються, коли пахнуть квіти, коли музика в голові, коли з'являється енергія, коли світ стає яскравішим. Кумедні витівки, незручні ситуації та дивна поведінка тварин. Найкомедніший хіт-парад України відтепер на КЕТ. Вусу, лапу, хвіст. У п'ятницю з 7 березня о 20:20. Прем'єра на КЕТ. Цього тижня випуск «Дурнів плюс один», можливо, і не вийшов би у ефір, якби не вона. Можете зараз для наших телезрителей по всій країні сказати, що таке IP-адрес? IP-адрес – это… Просто давайте я вам спрошу, все-таки, а что такое IP? И вы скажете, это интернет-портал. А все-таки, а что такое IP? Ну, если сказать просто, то это просто… интернет-портал. Антигламурне шоу «Дурнів плюс один». Сьогодні о 21:15. Тільки на КЕТ. Нарешті простоквашино і для малят. З молочка двох малючкових ферм. Я сам відібрав. Вам гостинець простоквашино. Для котиків. Для сонечок. Розетки. Кохані будуть у захваті. Приймай сирник виклик. Приймаємо. З простоквашино сирники вийдуть у всіх. Смачніше, ніж в ресторані. Приймай сирник виклики ти! Кошеня є надзвичайно вразливим протягом першого року свого життя. Роял Канін підтримує імунну систему кошеняти, аби воно перетворилося на розкішного кота. Кет Чау містить комплекс Натуріум з натуральними інгредієнтами. Cat Chow – природний вибір вашого кота. Музика.
Телеканал КЕТ, телеканал КЕТ представляє. Ти дізнаєшся про насичене життя котів у провідному університеті світу. Як доглядати, годувати та розважати свого домашнього улюбленця, розкажуть вам відмінники навчання Котячого технологічного університету. Сьогодні о 20:55 на КЕТ сезон прем'єр. Проте на КЕТ також буває огляд подій особливий. Ви зустрінете щось неординарне. Коти ведуть новини. Ексклюзивні інтерв'ю, огляд преси, обговорення масштабних подій та спецвипуски. І все з котами. Тобі не почулося? Дивись, Кото новини тільки на КЕТ о 20:30. Новий КЕТ – нова любов. На КЕТ дефіцит хітів? Нічим себе зайняти? Питання... Який кращий хіт, що перетворюється на мордобій?